13:30 на часі новини. У студії Надія Драганчук. Вітаю. Півгодини залишається до завершення основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання з математики. Стартувала вона об 11 годині. Сьогодні в області працюють 14 пунктів тестування. Для участі в тестах з математики зареєструвалися 3270 вступників. В обласному центрі складають ЗНО у Хмельницькій школі номер 12 та у приміщеннях 7 вишів. Один з пунктів розташувався на базі юридичного факультету Хмельницького університету управління та права. Страх в перемішку з, не знаю, з отчаянням. Ні, ну я не знаю якось. Я просто не вірю, що ЗНО. Якби я вірила, то я б вже якось більше переживала. Два роки ЗНО, репетитори, там, недоспані ночі, формули визубрювати. Прийшла підтримувати свою доньку Олену. У нас дуже хвилюється. Не спала вже два дні. Так хвилюється перед ЗНО. Ну, я думаю, що все буде гаразд, тому що вона добре готувалася, добре вчилася, так що надіємося, що все вдасться і набере високий бал. У нас працює 15 аудиторій, по 15 чоловік в кожному, тобто мали би з'явитись 225 абітурієнтів. На даний момент порушень не було, скарг, відповідно, ні від абітурієнтів, ні від працівників задіяних не надходило. Перший енергоблок Хмельницької атомної електростанції сьогодні підключили до енергомережі після ремонту. Про це повідомила начальник відділу роботи з громадськістю Хмельницької атомної Тетяна Лисичук. Нагадаю, 3 квітня в результаті спрацювання системи захисту генератора енергоблок номер 1 відключили. До сьогодні тривав ремонт, повідомила Тетяна Лисичук. Голови об'єднаних територіальних громад України перейматимуть досвід у колег з Хмельниччини. Сьогодні вони відвідають Дунаєвецьку ОТГ та Гуменецьку Кам'янець-Подільського району. Завтра ознайомляться з роботою добровільних громадських об'єднань Новоушицького та Віньковецького районів. Заступник голови Офісу Ради Європи в Україні Олена Литвиненко каже, Хмельниччина була пілотною областю в реформі децентралізації і має найбільший досвід. У фокусі буде Дунаєвецька об'єднана територіальна громада, там, де ми бачимо і опорну школу, там, де створені пожежні бригади. Тобто, власне, і хотілося показати те, що створено в Хмельниччині, як воно розвивалося, які були перепони і, скажімо, який перспективний план розвитку. Голова Дунаєвецької міської об'єднаної територіальної громади Валіна Заяць минулого року подала на розгляд Ради Європи два проекти – створення методичного кабінету в освіті та забезпечення методичного супроводу, а також згуртування громад через спілкування з жителями. Обидва отримали схвалення і впроваджені, каже Валіна Заяць. Це сьогодні надання методичної допомоги нашим загальноосвітнім школам. Вони мають можливість знайомитися з кращими практиками українського досвіду і не тільки. Мають можливість поїхати за кордон за рахунок Ради Європи, що ми вже маємо в цьому досвід. Вони привозять звідти інновації, впроваджують себе в навчальних закладах. Що стосується другого проекту, то він передбачає створення вуличних комітетів, які спілкуються з жителями та вивчають їхню точку зору щодо покращення умов проживання в своєму населеному пункті. Як приклад, голова ОТГ називає Маньковецький старостат. Де люди об'єдналися, де сьогодні вони створили гарну вулицю, виставили там вазони, ми пішли на зустріч, зробили їм там дорогу, освітлення. І от ми маємо спільно від того гарне задоволення. Котлован під підземний контейнер для сміття копають на вулиці Соборній у Хмельницькому. Тут облаштують другий сміттєвий майданчик, перший розташовується поблизу обласної філармонії. Підготували ділянки для двох підземних контейнерів для сміття, мають до кінця травня. Наталія Сідова розповість більше. На вулиці Соборній у Хмельницькому робочі фірми-підрядника купають котлован під підземну сміттєкамеру. Тут розмістять один з двох контейнерів, які мають встановити в місті на початку червня. Яма 2,50 на 2,50 і на 2 метри глибиною. Значить, там буде встановлена, значить, бетонна шахта, а в яку буде розміщатися контейнер з кришкою для збору цього сміття. Минулого тижня на цьому місці поблизу філармонії викупили котлован для другого підземного контейнеру для сміття. Закінчити його облаштування підрядник обіцяє до кінця травня. Бажано, щоб у багатьох місцях такі речі поставили, тому що загромаджувати
місця для паркування мусорними баками там не є дуже добре. Мені здається, що прекрасно буде. Не буде от портити вигляд оці контейнери, які тут стоять перед філармонією. Перших два підземних контейнери запрацюють у Хмельницькому на початку червня. Їх має доправити до міста наприкінці тижня. Ще два встановлять до кінця року. Передбачили гроші на встановлення перших чотирьох підземних контейнерів. Суму передбачили 1 000 000 гривень, тому що досить дороговартісне обладнання. На один контейнер разом з установкою, з проектними роботами йде 250 тисяч. Як каже начальник відділу з благоустрою управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Тетяна Цип, підземні контейнери на 3 кубічні метри виготовлені у Португалії. Вони вміщають втричі більше побутового сміття, ніж євроконтейнери, які зараз використовує спецкомунтранс. Буде стояти маленький, акуратний сміттєприймач. Він трошки більший за звичайну урну, ну десь так, на 120 літрів, скажімо так. Зверху кришка, відкриваєте кришку, викидаєте туди сміття. Ці підземні контейнери можуть обслуговуватися і нашою звичайною машиною з задньою загрузкою, але потрібен тільки маніпулятор. Ось в цьому році спецкомунтранс придбав таку машину. Наталія Сідова, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр. Роман лауреатки літературної премії «Коронація слова» Ольги Деркачової презентують у Хмельницькій міській центральній бібліотеці. Про це повідомила її директорка Тамара Козицька. Це, її словами, книга написана у жанрі психологічної прози. Зустріч з письменницею та презентація роману розпочнеться о 14-й годині та продовжить серію літературних побачень проєкту «Літературний туризм». Наразі це все, що встигаємо вам повідомити. Ще більше новин дивіться та читайте на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Адресу ви зараз бачите на екрані, а ми вже побачимось з вами о 17:00.